Подивіться, гроші будете. Людині погано, а в неї наручники на спині. І ці дебіли не бачать і не вважають за потрібне зняти з людини наручники. Подивіться, вони грузять людину і не зняли її наручники. Передають лікарям. Ви ж лікарям даєте людину, наручники зніміть. Наручники зніміть людині. Куди ви це мовили? Ми не знаємо, є старший. Носилки заберіть тільки. Подивіться. Давай на счет. Раз, два, три. Наручники снимите ему. Оу. Куда вы зем, где старше? Давай, давай, давай. Подивіться. Людина в наручниках, її ніхто зняти наручники не може. Наручники зніміть людині. Зніміть наручники, суки! Сейчас. Беркута, падаєте, порушуєш закон. А людині наручники зняти треба, треба. Там, там є по поводу цього чоловіка, буде знімати. Що-що? Там будуть знімати наручники. Там не наручники. Там вам зняти наручники. Треба, ви що не бачите, там людині не погано? Яка різниця? Ви що не бачите, що людині погано? Та ви що не бачите, що у них ні жетонів немає, нічого, не всі балаклава. Ось знімають їх, всують журналістів на сети ход. Подивіться на цю людину, дивіться, що це, що це за людина? Звідки він? Звідки? Що це таке? У нього форма навіть не встановлена. А де ваш жетон? Він реальний мусор. Він прийшов десь з вулиці, взяв себе працювати бандформування. Ви ще так же всі ці. Ви дивіться, фіксую я вас на телефон. Не закладайте. Це виробник хуліганства. Ви злочин. Ви Друже, не ображайся, коли вас будуть вбивати просто. А у нього голова полосочка, йди воював! Різкий! Да, попригай! Попригай! Попригай тобі! Камера пише! Попригай! Давай! Попригай тобі! Ваше посвідчення, будь ласка. Ти забуваєш, я можу в кого достати застрелити в барах самооборони! Ваше посвідчення, будь ласка. Покажіть ваше посвідчення. Ваше посвідчення. Нікого не знає, відходи ти! Відходь! Йобуйся нахуй, підарас! Оп, не захищати, ти ж без жетонів! Ти ж злочинці, ти ж балаклава! Можна ваше посвідчення побачити? Молодцінова поліція, молодцінова, подаємо журналісти, показуємо картинку класу. Зареформували. Номери там вже розбирають табір. Сам штурм ви можете побачити на каналі Руху Визволення. Більшість з хлопців затримано. Ось затримали головного. Це, я так розумію, головний ворог України, да? Я терорист. Да, терорист. Усама Бен Ладен. А за що його затримано, можете розказати? Не можете? Дивіться, ні жетонів, ні номерів на касках, всі балаклава. Отака у нас поліція. Це затримали людину, який є, мабуть, ворогом України. Справді, немає слів, чесно кажучи. Люди вийшли з мирним протестом, зі зрозумілими вимогами. Перша і основна вимога була – це створення антикорупційного суду. І люди вийшли 17 жовтня під Верховну Раду з цією вимогою, щоб Порошенко і Верховна Рада України прийняли закон щодо створення спеціалізованого антикорупційного суду, який би зміг розблокувати всі ті справи по топ-корупції, які вже роками просто як у трясині болотній
лежать у наших судах продажних і корумпованих, і контрольованих банкових. І, на жаль, право на мирний протест в нашій країні в черговий раз попрано. Людей заарештовано майже усіх. Що вам сказати? Сподівання, надії на краще. Ну, вони, звісно, є, але питання часу. Я думаю, що з такими темпами, що люди нас сплять, і реально лише горстка людей, 100, 200, 300 чоловік тут намагалися протидіяти режиму олігархії та клептократії. Ну, на жаль, маємо, що маємо. Добре буде на зв'язку.